Під час новорічно-різдвяних свят чимало людей залишають без нагляду свої домівки. Це добре знають квартирні крадії. І залюбки цим користуються. Часто вони промишляють не у рідному місті, гастролюють по інших. Проте і Тернопіль на призволяще не покидають. Тому правоохоронці закликають не втрачати пильності. Ідучи з дому, варто попросити сусідів, рідних чи знайомих приглянути за ним. Буквально мали це 4 роки назад, коли людина побачила, що в під'їзді незнайомець крутиться, звичайно, проінформували, виїхав наряд служби дільничних інспекторів міліції, затримали. І подальшому вияснилося, що дана особа скоїла ще більше 10 квартирних крадіжок. Якщо і ви помітили щось подібне, негайно телефонуйте у міліцію за номером 102. Бо й міліціонерам у святкові дні не до відпочинку. Для них це час посиленого чергування. З 30 грудня по 10 січня ми залучаємо додаткові наряди міліції у спальні райони. Більша частина працівників в цивільній формі одежі ми ділимо на мікрорайони, маємо маршрути, пости, шляхом патрулювання несуть службу.